Людина-оркестр. Опанувати більше сотні музичних інструментів без спеціальної освіти зумів карпатський горянин Роман Кумлик. Ба більше. Для нашої кореспондентки Наталі Фармус він зіграв на кількох одночасно. Своїх гостей пан Роман, який годиться у гуцулів, зустрічає музикою. Карпатська волинка з козячої шкіри – лише один з понад сотні інструментів домашнього музею цього вуйка. У кожного з них – власна історія, як мінімум півстолітня. Майстер був фактично професіонал, робив все по розмірах. Придумав собі скрепку форму жінки і назвав іменем своєї жінки Анна. І воно дійсно похоже трошки, правда? Інструменти головним чином місцеві. Протягом багатьох років чоловік збирав їх по гірських селах Карпат. Втім, є серед них і іноземці. Найбільше музикант пишається своєю колекцією сопілок. Їх у нього більше 20. Є тут і азербайджанський балабан, і латиноамериканська флейта, і навіть ось така китайська сопілка. Кожен з них музикант-самоучка опанував самотужки. Тепер може заграти на трьох одночасно. Буває там десь духовики, десь саксофоніст, трубач, баяніст на вепели і відпочивають, нема кому грати, то цимбаліст грає сам на трьох інструментах. Зустрічає гостей 2 години, 2,5. Ті потім проснулися, помилися, пішли грати цей нажер. Ну, щоб конвейером. Домашній музей гуцульської музики відкритий цілодобово. Грошей за його відвідування чоловік не вимагає. Каже, нагородою є те, що молодь починає цікавитися старовиною. Наталя Фармус, Тарас Іванків, інформаційна програма «Събиття», Івано-Франківська область.